роботу електротранспорту відновили сьогодні у Запоріжжі. Зокрема, почали курсувати 6 трамвайних маршрутів. Водійка третього трамваю Людмила Муха каже, за пасажирами скучила. Робота цікава, вдома сидіти. Робота цікава, вдома сидіти не дуже, краще на роботу ходити. Не сильно багато сьогодні людей на лінії. А так, звісно, раді, що ми працюємо. Вийшли у повному складі. Скільки коштує проїзд? У нас безплатно. У нас безоплатно в трамваї. Це дуже зручно, тому що базарчик скупиться, а додому... Це дуже зручно, адже базар, скупишся, а додому із сумкою тяжко йти. А коли є транспорт, ще й безкоштовний для пенсіонерів, це дуже добре. Пасажирка трамваю Наталя Гадун каже, коли електротранспорт не працював, користувалася маршрутками. Зрідка. У нас магазини поруч. Зрідка. Звісно, дорого. Пенсія 3000 за 49 років. Я дуже рада. Слава Господу, відкрили. Пішов рух трамваїв, тролейбусів. Відновили роботу і 6 тролейбусних маршрутів. В них, як і в трамваях, проїзд безоплатний. Як повідомив секретар міськради Анатолій Куртів, кількість електротранспорту збільшено втричі – від 14 до 70 одиниць. Завдяки тому, що почали рухатися міський транспорт, такий як трамваї, тролейбуси, стало набагато краще. Більше місця. Я дуже рада, дуже-дуже дякую за те, що у нас вулиці освітлювати стало, транспорт. Знаєте, є така надія, що скоро буде перемога і все буде добре. Громадський електротранспорт працюватиме з 5 до 22 години, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.